Доведіть, що не так. Чого я должен вам доказувати обратно? Не, ну я так розумію. Посмотрите, вопрос в тому, що ви, якщо ви говорите, ви ж не ставите під сумнение, що предприятие поменяло собственно? Не ставлю, бо я через держпроєкт пройшов. В цьому вопросі, я думаю, далі как бы, вже мусорити не має смисла. Вопрос по долгу, вопрос на то же, он решается, и то его без внимания не оставляет, это однозначно. Він може рішатися, ви робите, поїхали, фірма зібралася, бо ви самі тільки що з нами обговорили, кажете, що ваше питання фірми порізано. Після того приїжджає друга фірма, яка буде... Ні, ми не говоримо, що друга фірма. То ти так сказав. Я не сказав, що друга фірма приїжджає для чого. Ми готуємо далі, ми строїмо. Сонячну електростанцію. Я не можу зрозуміти, в чому проблема. Ведь, а мене може бути. Налог на землю платитися буде? Буде. З продажі електроенергії налоги будуть платитися? Будуть. І будуть робочі місця однозначно. В чому проблема? Не можу зрозуміти. Ні, ну це ви так говорите. Ну, как бы, тут же нет глупих людей. Всі розуміють, що тут відбувається. Ви препятствуєте і все. Ну ви рахуєте, що тут глупі люди? Я под сомнение это не ставлю, понимаешь? Конечно. Это он узнает. Пальцем кого нет, к ним и все здесь проработали. По 40, по лишним лет. Да. Вот. Но вопрос... На женский мой, балакаешь, Вася, что ты что? Ну-ну, скажи. Вопрос к нам, как к новым собственникам. Вы, я вас прекрасно разумею, вы скажите. Вы новый собственник. Вы всего-навсего два дня пришли на завод. Ну, 4 дні, давай скажемо так. Ви за 4 дні ви врубали скільки, що цей завод стояв 8 років, він скільки, тут скільки не порізав. І що? Ні, а що в цьому розумно? Ви прийшли на територію заводу, який... Ми не прийшли, ми купили. Ну, купили. Прийшли на свою частну собственність. Правильно, і ви її купили з борговими зобов'язаннями. Все вірно. Ви їх проплатили? Вопрос этот сейчас решается. Але різати, то ви вже ріже. А слушай, ну так, во-первых, щоб заплатить борговые обязательства, виплати, предприятия на счету должны быть деньги. Это первое. Ну, а що ж ви а чем ви заплатили за цей завод? Кредит ви ж його не взяли. Подождите. На Хрещатике. У Хрещатика должны быть деньги. Хрещатик же деятельности никакой не осуществляет. Откуда у него могут взяться деньги на счету, чтобы платить налоги? Вы взяли Хрещатик сахарный завод или Хрещатик агро? Хрещатик сахарный завод. Агро к этому не имеет ничего. На заводе улетелось копейки. У нас в области ни одного не завод. А у нас в области Ще останній. Это не завод уже, это уже музей. Хлопці, ви ще не вийдете, тому на комені пише Марко Фішер. Може його предки ще підняти? Так і що? Ну, хорошо, щоб їм віддати Фішер, завод. Так, да, принадлежав Марку Фішеру. І що з цього? Та ми нічого не маємо проти. Да, прийшла радянська влада, ти забрала. Ні, ну слухайте, ну поясніть. Ви немножко забыли, до радянської влади прийшли румуни і забрали. Ви немножко ошибались. Але румуни скільки не будуть. А треба говорити по-українськи. Румуни і Австрія скільки побудувала тут, хлопці, що ніхто більше не побудував. Всі залізні дороги, всі мости побудувала Румуни і Австрія. А ми ж не проти, ми не опровергаємо. Ну, щоб не було возмущення, от. Голова райадміністрації, голова селищної ради, з ними реально, конкретно, юридично і фізично рішайте ці питання. Що ви лишаєте, що ви даєте, третій, десятий. Якщо буде результат... Десь так буде, Саша. Якщо навіть вони це приймуть, тоді не буде цього всього. Перше, ми зараз поки що говоримо. Ні, вони затронули питання. Це ж у курсі діла районний представник. Просто наші вимоги. Ми прийшли, ми сказали, ми не будемо чесні сооруження. Ми не будемо чесні сооруження там портити, ламати. Ми сказали, ми оставимо їх. Сохранимо. Говори. Я говорю, мы их сохраним, потому что для нас как бы селище, громада важна. Мы не собираемся никому вредить. Хочу, що є зараз перепалка. Значить, в першу чергу ми, як поліція, зараз знову
власника перевіримо наявність документів, в першу чергу, да? Ну, ми зараз говоримо, там, перейшли права, не перейшли. І так, ні, ну, ми так, чисто, ну, ми можемо поговорити, да, але з другої сторони, якщо дійсно права перейшли, і дійсно, якщо майно по документам їхнє, то ви ж прийміть правильно, на сьогоднішній день, якби ви були власником 10 тисяч доларів, ви викупили якусь пилораму на території села, вам вирішувати, що з тою пилорамою робити, так чи ні? Якщо ви прийдете, і там будуть троє осіб, і вони вам не будуть подобатися, якщо вони не будуть подобатися, ви їх звільните в будь-якому випадку, бо вони не візьмете з іншого регіону. Це вам вирішувати, ви власник, так, розумієте так. Це? Ну, так я вам до чого я веду. Ви всі говорите, що вони повинні розбудовувати, вони повинні робити. Вони, якщо вони дійсно мають право... Ми їм даємо, як юридичній особі, даємо їм... Ви можете лише рекомендації. Рекомендацію даємо, що вони прислухаються, розуміли. Але право управління своїм майном все одно залишається за ними, як вони вирішують. Сам ніхто не сказав, що вони прав немає. Я був би власником мене. Але ми виконуємо свої права, яких ми тут живемо, які ми хочемо. Я розумію, що ви тут живете, але разом з тим, я би як власником цього майна, я би думав, як отримати прибуток. Тому що я вклав певні кошти, я хотів би їх забрати. Ну, що вони думають завжди. Ми всі, ви так думаєте о своїй сім'ї. Всі люди, що робили на заводі, вони своїми ручками то все зробили. Тому що громада добивається, я озвучу дуже просту річ. Ви правильно сказали, є власник, правильно? Ми власнику для виконання його роботи, що вони там на території мають? Питань нема. На сьогоднішній день ми стоїмо на землі комунальної власності селищної ради. Я правильно кажу? Так. Ми собі стоїмо на своїх землях. На територію ми йдемо? Ми йдемо. Дивіться, я вам хотів би щось пояснити. Ну. Є такі моменти, називається... Перекриття дороги відбувається на пішохідному переході, так? Ну. Всі ми це бачимо, в Україні поширене явище, так? Тому що визначились про те, що ходячи безпередно в пішохідному переході, машина повинна пропустити пішоходів, так чи ні? У випадку, коли люди стають на пішохідному переході, то вони відповідним чином що? Вже здійснюють перешкоджання. Перешкоджання. На сьогоднішній день є відповідальність за блокування доріг загального користування, є за блокування, зараз скажу, державних, міжнародних трас, державних. Ми це все розуміємо. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що ви поставивши цю машину, ви блокуєте виїзд і в'їзд, тобто ви чимось порушуєте в користуванні майном. Адміністративна відповідальність. Так, я згідний стаття 186 самоуправство, але разом з тим ви не забуваєте той момент, що ми як поліція в першу чергу повинні забезпечити усунення цієї перешкоди, усунення цього правопорушення. Тобто ви повинні це розуміти. Я розумію, що ви скажете, що там адміністративна відповідальність, так чи, але вона ж не говорить про те, що ми складемо на вас адміністративний протокол і на цьому все закінчиться. Ми повинні усунути це правопорушення, правильно чи ні? Бо воно і триває. Ну, це не вирішення питання. Я вам не кажу не вирішення, я вас просто попереджую і поясняю. Дивіться, чого ви кажете, ми собі стоїмо, ми нікого не чіпаємо. Дивіться, чого ми хочемо добитися. Ну, замалися, так сталося. Все, поліція буде допомога. Ану, вислухайте, я рахую, що це вирішення питання. Ми зараз не говоримо, я вам послухайте. Я вам не говорю зараз, заберіть машину і все, ану, ану, почекайте. Ми не говоримо, ми маємо якийсь діалог. Я бачу, вийде ця ситуація з ним. Перше. Вчора відбувся виступ депутата Верховної Ради Курбака на сесії, до якої він звернувся до правоохоронних органів, до фіскальної служби, до обласної адміністрації. По-перше, створити комісію, перевірити, розібрати. Я рахую, що треба дочекатись комісії, сідаю за стіл переговорів, є представник власника. Є комісія на основі запиту. Перевіряємо, по-перше, визначаємо суму боргів. Раз. Сідаємо за стіл переговорів, ми це розуміємо, що є представники власника. І є власник цього майна. Але ми вирішуємо питання в комплексі. Тому що на сьогоднішній день Юрій Васильович не дасть збрехати, я на кожній нараді кажу, що в нас стоять по цукровому заводу були борги. Що не доплачують, не виплачують в повному обсязі орендну плату. Я це питання ставлю, я прошу Юрія Васильовича комісію вже на протязі 3 років, щоб перевірити по боргах. На сьогоднішній день передали попередній власник, продав майно їм. Я, наприклад, до цієї людини чи до представників нового власника, ну не маю я претензій як таких. Але фіскальна служба дала довідку про те, що попереднього власника заборгованості не було. Я хочу, щоб це було притаїло судові тяжби. Да. А суд на сьогоднішній день іде в окружному адміністративному суді. На сьогоднішній день спор іде
між ЗОВ «Цукровий завод Хрещатик», як фіскальною службою обласною, і я як третя особа приймаю участь в судовому засіданні. І ніхто цього питання не вирішив. Я рахую, що повинні створена бути комісія, сідаємо за стіл переговорів, вирішуємо питання, визначаємо, хто що робить, яким чином. Ми мусимо вийти на консенсус. Інакшого варіанту просто немає. І тому до вирішення цього питання за столом переговорів я рахую, і я пропоную, і я прошу. Ми ж тут не ставимо, Бог знає, які вимоги. Не рубати завод, поки ми не вирішимо це питання по суті. По боргах і по всьому остальному. Що ми хочемо поганого, я не розумію. Ми просимо, щоб приїхали органи обласної державної адміністрації, фіскальна служба перевіряє, хто винен, хто дав довідку, хто. Люди повинні понести покарання. Люди повинні знати, що вони наказані, а не то поставили гроші в кишеню і дали довідку, бо я інакше не можу. Я собі так уявляю, що так воно було. І по селі ходять пісочні чоловічки. Тому ми просимо вирішити, ми просимо власника дослухатись до наших просьб, до наших вимог, вирішити таке питання. Ви можете донести до свого керівництва, нехай відтермінувати на якийсь певний період ваші роботи, щоб це не зашкодило вашій якійсь там програмі, для того, щоб ми могли в недільний термін оці всі питання повирішувати. Тут не стоїть питання, я думаю, що та неділя, по-перше, навіть це добре зробити, я вибачте, Юрій Васильович, по-перше, це добре зробити, тому що оці зараз, ця толкотня. По-перше, йдуть вибори президента, кому це вигідно? Нікому не вигідно. Я рахую, той тиждень їх би не загрів. Сергій Сергійович, можна таке зробити, щоб ви звернулися? Десь відтермінувати буквально тиждень. За цей тиждень 10. За цей тиждень. Я обіцяю поїхати в адміністрацію. Ми там створимо, як наполягає селищний голова, комісію. Не знаю, що в її функції буде входити, але ми приїдемо, розберемось. Ми вам в течение сьогоднішнього дня відповідь дадим. Добре? Так, так. Немає. Але десь я вас позавчора теж просив, відтермінуйте ці всі роботи. Та я казав в суботу, що вибори президента не потрібно. Може бути супротив, ви десь трошки не послухалися. Ну навіщо це зараз збирати, щоб тут були нічні стояння, там, чергування і так далі. Ну вони просто не потрібні. Я не думаю, що там настільки вже бідна ваша фірма, що вам оцього металобрухту треба для того, щоб позакривати всі свої якісь там фінанси. Це ваша справа. Але десь так дослухатися до думки громади можна. Як ви кажете? Давайте не спішити. Добре. Я так думаю. Олександр Олександрович, ви мене почули і зрозуміли. Я вас услышав. Ну і ви ж нас услышите. Ми, може, 10 разів сказали, що ми не збираємося в громаді нічого робити. Ви бачите, що десь у правовому полі, десь у людському такому сенсі, хтось комусь нечесно сказав всі свої проблемні питання, які є і з громадою, і з її бюджетом. І так вийшло, що відбулася дія. Але забули сказати, що вона не повинна була відбутися, тому що йдуть судові тяжби. Йде судовий процес. Без його вирішення, ну давайте не будемо спішити, правильно? Ну у нас, подождіть. Тепер у нас... далі, скажіть, ми громада, ну я вам вірю, але і вони вам вірять. А де є те, що ви вирізали, зрівняли з землею, підняли свій якорь, паруса і поїхали. І залишилася випалена земля. Ви ж теж не впевнені, правильно? Тим більше, знаючи, скільки тут є металолому, і вийшовши в Держреєстр, і побачивши, що ваша, будемо говорити, власник, ну не ваша фірма, а власник уклав 30 мільйонів гривень, а ми знаємо, скільки тут є металолому, на яку приблизно суму, тут закрадається... Такі вже їх питання. Подождите, ви когда себе что-то покупаете дешевле и продаете дороже, оформите этим свою семью. Сергій Сергійович, тут ніхто чужі гроші не рахує. Тут ніхто не хоче втрутитися ні в комерційну, ні в виробничу. Тим не менее, ніхто не хоче вмішуватися, якщо ви нам препятствуєте. Ніхто не перешкоджає. Олександр Володимирович, для фірми, для вас,
ну, 10-денний чи тижневий термін якусь роль грає? Я думаю, що ні. Ти продай білки, а нам все. Але ми за цей час... Ми зараз комісію створимо, вас запросимо, ви будете присутні на кожному засіданні. Тим більше народний депутат, який є депутатом цього мажоритарного виборчого округу, звернувся з трибуни і попросив всіх, в тому числі правоохоронні, органи виконавчої влади, я думаю, що могли дослухатися і ваші власники, бо там є люди, які мають стосунки. Сказати, що почекайте, давайте розберемось, бо є борги. Якби не було боргів, я думаю, що сьогодні не було такого тут стояння. Так чи не так? Так. Ну, подождіть, ми ж вам... Боргів, робити де останній? Де останній роботу заробити? Подождіть, а де гарантія? От ми вам задавали вопрос. А де гарантія того? Де нам робити? От ви маєте роботу, ми де будемо працювати? Де нам заробити стаж, де на пенсію заробити, а? Де дитину покормити? Це питання ви дуже точно говорите, але... От на щось відкривати, на щось робити. Так, смотрите, а в чому тоді основний вопрос? В оплаті долга или в робочих місцях? Или металлон. То і завтра, подождіть. Порізали і все, до побачення. Просто завтра новий собственник. Завтра новий собственник оплатить, ну, соблюдет ваші требования, оплатить 4,5 мільйона доларів. І послезавтра ви все одно станете здесь і будете требувати нові требования. Це буде безконечно, понимаете? Нас треба. Перше, оплати борт і робочі місця. Які ви, щоб нам відкрити? Смотрите, робочі місця на якому предприятии? 8 років предприятие стоїть. Ми приглашали... 8 років воно стояло, але ми не давали вирізувати, розумієш, ні? Подождіть, а для чого? Давайте так зробимо. Давайте так. Я є прихильником, щоб було виробництво, я є прихильником, щоб були нові робочі місця і так далі. Якщо приїде експерт, який скаже, що це обладнання морально і фізично застаріли, що з нього його не можна, ну ви тут всі виробничники, не запустити, воно не запрацює, це виробництво. Я вас зрозумів. Але є, я не знаю, я не знаю. Є склади, які можна і дроти, і цехи, і кабеля їздити цього. Щось можна придумати, не зрівняти це з землею. Сергій, послухайте. Ні, в неформальній обстановці сюди представники других сахарних заводів вже приїжджали. Вони оцінили неформально, оцінили це обладнання. От вислухайте, не перебивайте. Оцінили это оборудование, сказали, может здесь какой-то, кому-то какой-то болтик, кому-то какой-то там цилиндр нужен, но в целом это оборудование, ну уже 21 век, уже совсем, уже все автоматизировано, понимаете, никому ничего не нужно. Я не хочу, чтобы завод запустить цукрови, есть склады, которые можно цехи, склады мы не рушим, склады, которые можно цехи, что-то открыть, чтобы люди мали работу. Сергей, склады никто не собирается демонтировать, да, складские Саша, помещения, бытовые помещения. Саша, було сказано. Склади, да, це має 27 гектарів, мати за це підзривняти, має сонячні батареї. Було так, що ви казали, ми ще дали залічки, дали на Чернівці запрос, чи можна це. Ви сказали, що ми ще не оглядали склади, чи можна їх підзносити. Ну, скажіть, що ви сказали, що підуть під знос? Ми з вами договорились, що склади ми не трогали. Іди туди, склади, подивитися, які там можна... Робочі місця, нехай вчуться, йдуть цього. Одна дитина кінчила училище, друга. Приходили в завод, ні одному не дали роботу. Слесарів, сварщиків на цілу країну треба. Не дали ні одні. Пішла моя дитина воювати на війну, бо сказав воєнком, що там зарплату дають, іди там воюй, там дають зарплату, а тут нема роботи. Треба йти воювати всім. Треба тут воювати на місці і мирно рішати питання, аби діти мали роботу. Є склади. Чого в цих складах зерно не тримати? Городенці строять, тому строять зерносховище, а тут що, готова колія, чого не тримати? Це все узгодьте, коли узгодите, тоді ми вам будемо випускати машини з землі. Ну, а препятствовать, ви ж нам препятствуєте, просто-напросто препятствуєте. Ви спочатку! Ви рішіть з обласного раду, з головою, все, що там має бути. По крайній мірі, комісія буде створена, це однозначно, я думаю. І тоді будете вирішити це питання, комісія буде створена. Я думаю, що вони, якщо завтра приїде комісія, завтра будемо вирішувати. Не все залежить від мене.
не все залежить від мене. Зараз, по-друге, якщо чесно сказати, ну не потрібно це до виборів. До виборів це не потрібно робити. Ви прекрасно знаєте, що до виборів осілі такий об'єкт нереальний. Ну так тим більше. Тим більше. Я рахую, що це не потрібно робити. Якась подана. Чи дум... ну, не рахуєте себе селення? Ну, ким повинна? Ну, власнику. На основі чого? Повинна бути перспектива десь на папері, перспектива розвитку цього підприємства. На сьогоднішній написано, день... що воно повинно бути. Ну, нормальне підприємство повинно перспективу подати. Як воно бачить? Висонічне. Не запланована форма діяльності підприємства. О, але вони кажуть, що запланована. Він же каже, що після цього підприємства будуть встановлені сонячні батареї, правильно? Так ти сказав? Так. Значить, перспектива є. Значить, повинна бути програма. Якась програма повинна бути подана. Ну, не хочете селищну раду, не хочете районну адміністрацію, будемо говорити, до уваги. Може, обласну послухати. Ну, послухайте. І народного депутата. Так, і народного депутата. Ну, але так, щоб ніхто нічого не знає, ви сьогодні вирубали, металолом вивезли і лишили нам готові руїни. Ну, це теж ненормально. Нам Донбас стане. Нам Донбас стане на відбудову. Зараз ще тут Донбас буде. Тут вже не один. Я не хочу. Зараз багато чого ви обіцяєте, щоб зробити, але цього не буде. Пане начальнику, як тебе? Вже наскільки людям набірилися, що знаєте, як людей проб'ється. Спочатку покажіть, що ви зробили. Ми рекомендуємо вам, щоб ви перезвонили до своїх власників і призупинили цю діяльність на цей період. Ні, ви рекомендуєте, чи ви нас ми рекомендуємо. Я рекомендуємо. Ми не маємо вас. Ми вам рекомендуємо. Ну, ви нас заблокували, заблокували. Почекайте. Давайте так, виконуйте ваше завдання. А як ми можемо вас спинити без комісії цей? Законними способами. Ну так ви нас не будете слухати, будете возити, ми будемо чекати на комісію. У вас, знаєте, однобокі у нас виходить взаємоотношення. Якщо ми в рамках закону діємо, то ви не в рамках закону. Перекрили. Якщо ми говоримо, що громада важна і зберігаємо те, що вам необхідно, це ніде не закріплено. Ми хочемо це так, прийміть себе на баланс. Прийміть. Що прийміть? На чесні сооруження передадімо. О, бачите, ви вже кажете. Прийміть очисні споруди. Ми передбачали це. І на сьогодні, в минулому році очисні споруди, тендер був виграний. І просто не зійшовся підрядник з управління капітального будівництва, якого визначили замовником. І в цьому році вони є. Ми це передбачали, повірте мені. Я знав, що це має бути. До цього доходить. Ну, ми проєкт розробили і на очисні споруди. Повірте мені, ми це передбачали. Ну, так це дуже здорово, що ви це зробили. Тільки питання в тому, що ви нам препятствуєте. Ви будете диктувати нам умови. Подождіть, умови тут диктує тільки громада. Либо віддільні лица, але ніяк не ми вам. Ну ми ж вам не вредимо. Що касається вас, все зберігано. То, що касається нас, це наше личне діло. Ви знаєте, тут колись був директором, я вам приводжу приклад, колись був директором Церман. Такий. І цей Церман колись казав одну річ на зборах, ну і всі кажуть, люди недовольні, мала зарплата, там, ще там нюанси є якісь. І Церман каже, люди кажуть, що от ви зловили того, там матеріалу штрафували, того зловили. А він каже, хлопці, ну ви ж все одно цукор крадете, то несете, то виносите з заводу. І ви це робите? Каже, так, ну та робимо, так. Ну я ж вам це не мішаю, це вже допомагає. І така діяльність. Закрити, переробити, ну не знаю, зруйнувати, зробити чисто рівну площадку. Як ви на це не дивитесь?
Я для цього буду, я заплачу всі борги, які є, зроблю вам якусь соціальну допомогу. Я вам, от є у вас тут ці очисні споруди, я вам їх передам, не порушу ніяку комунікацію і ще чимось допоможу. Після того, каже громада, ми ура. Після того приїжджають виконавці і займаються тією програмою, яку запрограмував власник. Отак мало би бути. І ми просимо прохання, рекомендації, щоб не ламати. Давайте нехай приїде особа, яка може дати слово, може виконати дане слово. А ви є виконавці, до вас претензій немає. Ви приїхали виконувати ту роботу, яку сьогодні вам запрограмували ваші власники. І ніхто не має претензій. Якщо буде досягнута домовленість, якщо не буде громадою доказана їхня позиція, а буде погоджена позиція з вашими власниками, тоді ви рубаєте, вивозите, руйнуєте, таке решта далі. Бо ми сьогодні не можемо нічого запропонувати для того, щоб зберегти приміщення і наповнити ці приміщення робочою силою. Так чи не так? Ми не в силі сьогодні, бо ви є власниками. І по законодавству ніхто не повинен вам чинити ніякого опору, ні перекривати нічого. Але є сьогодні прохання тих людей, які 40 років відпрацювали, а тих молодих, які чекали, що тут запрацює, щоб не їхати ні в Польщу, ні в Німеччину, ні в Італію. Давайте дослухаємося. Тиждень ролі не грає, 10 днів ролі не грає. 10 років чекали, давайте почекаємо, чи правильно чи неправильно? Сядемо, переговоримо, оперативно рішимо і пішли, поїхали. Навіть вони, хлопці, будуть найматися до вас, щоб вам допомогти, так як ви говорили, допомогти проводити ці руйнівні роботи. Для того, я поясню, це зроблено чисто штучно для того, щоб людей визвати незадоволення напередодні виборів президента України і дестабілізації ситуації. Ми вам раз пояснили, другий, третій, четвертий. Ми говоримо одно й то саме. На сьогоднішній день ви до нас не дослухаєтеся. У мене закрадається така думка. Я не кажу, що воно так є, але така думка у мене закрадається. Вот что бы вы не думали. То, что касается громады, где мы не прислушались к громаде, то, что жизненно необходимо громаде. Ну, вже начальник полиции чув, ми попросили вас на той тиждень, відтермінуйте, зустрінемося. Говорите, останови всю історію. На даний момент зупини тиждень і все. А як тиждень, а завтра буде працювати. Ну, хозяїн, кричай. Що хватає? Що розумію за собою? Ви там